21.01 на годиннику, 25 травня, сьогодні 2020 року. Лідер радикальної партії Олег Ляшко. За моїм столом, Олеже Валерійовичу, добрий вечір, вітаю вас. Вітаю. Дякую, що з нами в понеділок, розпочинаєте цей тиждень. Ну, я обіцяв нашим глядачам спитати, як перший тиждень з Олександром Олеговичем? Все хорошо. Єдине, що день, ніч не розумієш де, бо вночі треба вставати же. Взагалі, я скажу, що я вважаю, що це найкращий час, от зараз. Політика, все інше, це все таке. А от це нове життя, оця маленька дитина, це супер. І ви встаєте серед ночі? Звичайно, з дружиною разом, да, з Росією, а як же? Памперси міняємо по 15, по 20 разів на добу. Що дитина? Пісі, какі, їсти, спати, плакати, коли животик болить, чи ще що-небудь. Я вже всі премудрості молодого папи вивчив. І все це робимо. І годуємо, і підмиваємо, і памперси міняємо. Насправді, я скажу, що воно не тільки ти багато часу це витрачаєш, і там ночами не спиш. Да? От ми сьогодні з Росією про це якраз говорили вранці, коли там черговий памперс міняли після того, як малий покакав. Порахували, пачка памперсів на 4 дні. Допомога там по народженню, по догляду за дитиною на місяць сім'ї – 860 гривень. Ми коли з роддому виписувалися, там оформляли документи на свідоцтво про народження, там є така графа, щоб надати інформацію на отримання соціальної допомоги від держави. Зрозуміло, що ми ніякої соціальної допомоги не претендуємо, слава Богу, нехай ця допомога буде тим, хто її потребує, але от взяти, порахувати, я беру, рахую, скільки треба для того, щоб поставити дитину на ноги. На памперси, на пільонки, на підгузники, на шапочки, на носочки. Мама, яка годує груддю, їй треба їсти. А якщо, наприклад, не вистачає свого молока, треба догодовувати дитину сумішшю, за яку теж треба платити гроші. Ми в аптеці купили цю пачку. Там 34 баночки, да? Кожна баночка там що-то по 40 гривень чи по скільки. Тобто все це величезні-величезні гроші. А потім дивуємося, що дітей не народжують. А як їх прогодувати? Тому я абсолютно впевнений, що треба переглядати всі ці соціальні стандарти державні по допомогу держави, по догляду за дитиною. Не 860 гривень на місяць, на пачку памперсів не хватить. А мінімум хоча б разів у 10 піднімати, для того, щоб мамочки могли дитинку памперси купити, погодувати і забезпечити. Минулого тижня одразу після вас був Володимир Борисович Гройсман, який згадував як одне з своїх досягнень. Це в тому числі і бебі-бокси, які почали видавати в пологових будинках малечі. Чи отримали ви ось цей гройсманівський бокс? Ні, бебі-бокс ми не отримували. Ми отримали чудовий подаруночок, якийсь там символічний від пологового будинку. І це просто фантастика. І ми їм дякуємо, цим чудовим лікарям, і санітарочкам, і медсестричкам, усі ті, хто дивилися і за Росітою, і за малим, і допомогли добре народитись без будь-яких ускладнень. Це дуже правильно. Гройсман придумав бебі-бокси. Треба зараз щось придумати. Треба максимально підтримувати сім'ї з дітьми. Треба підтримувати молоді сім'ї, вводити програми. От я пропонував, на жаль, мене не почули. Розписалася сім'я у ЗАГСі. Дайте кредит під 3% на придбання житла. І будівельникам вигідно, бо вони будують житло, і сім'ї вигідно, бо вони живуть в своїй квартирі. Коли сім'я живе в своїй квартирі, а не тиняється по найманих кутках, уже легше. Уже є де тій дитинці рости. Обов'язково треба переглянути бюджет і збільшити допомогу по догляду за дитиною. Дати більше ці бебі-бокси, дати памперси, дати дитяче харчування, дати, ну, лікар повинен кожен там тиждень чи раз на два тижні оглядати дитину. А все це гроші, гроші і гроші. А в людей, на жаль, грошей немає. Подивіться, 60% використали всі свої заощадження за час карантину. І вже не знають, за що жити. І як годувати ту сім'ю. Тому я вважаю, що це дуже-дуже актуальне питання. Організація Об'єднаних Націй, спеціалізована там структура, ЮНІСЕФ, да? Три ключові проблеми, які є через цей коронавірус. Це бідність, це питання медицини і питання освіти. Через маса людей, які стали біднішими. І
і країна і так була бідна, а зараз їх ще більше. І тому надзвичайно важливо, щоб уряд і влада, і парламент цей приділяли увагу вирішенню проблеми бідності, щоб вони опустилися з небес, що люди живуть в абсолютно реальному часі, де інколи немає куска хліба на день, щоб погодувати дитину. Не кажучи вже за щось інше. І той, хто не має цих можливостей, хто втратив доходи, треба продуктові набори давати. Кожний тиждень продуктовий набор. Скільки в магазинах пропадає товару, який не купують? У багатьох цивілізованих країнах вже давно вигадали, що робити. Віддавайте безплатно цей товар тим людям, яких немає грошей. А в нас на смітники викидають. Вийдеш на смітник, так здається, найбагатша країна в світі. Стільки там всього викинуто на тих смітниках, особливо після свят. Треба робити продуктові набори і давати тим людям, які не можуть купити і прогодувати свою сім'ю. Я дивлюся масу повідомлень в інтернеті, по вашому каналу. Особливо страждають у сьогоднішніх умовах багатодітні сім'ї, де багато діточок, батьки або ніде не працюють, або живуть тільки на ту соціальну допомогу. І дуже страждають у цей час пенсіонери із копійчаними пенсіями. Це глобальна проблема, я стверджую. Бідність, яка стала ще більшою. І не вирішувати цю проблему, це означає залишити людей сам на сам цією бідою. Будемо говорити про це сьогодні докладніше. Нагадаю глядачам, ви можете залишати свої запитання, побажання, повідомлення. Кол-центр працює, будь ласка, Viber, Telegram, WhatsApp до ваших послуг. Пишіть, а ми будемо відповідати. Про що буде йти мова сьогодні в ефірі? Україна виходить з карантину. У Києві, Харкові та Дніпрі відновили роботу метро. Вагони напівпорожні, люди в масках. Запрацювали і дитячі садочки, вихователі в масках, діти без м'яких іграшок. Безробітних побільшало понад півмільйона офіційно зареєстрованих в Україні. Тортури та зґвалтування на Київщині затримали двох полісменів, які познущалися над дівчиною. Чим завершиться скандал? Футбол повертається на стадіони. Українська прем'єр-ліга відновить матчі вже цими вихідними. Ну, а це час Голованова. Дякую за те, що ви з нами. 6 років тому. Давайте я перед тим, як розказати. Пане Леже, пам'ятаєте, що було 6 років тому? Багато чого було. Ви про що? 25 травня, 6 років тому. 25 травня, 6 років тому, президентські вибори. Так, точно. На яких я зайняв третє місце. І це ми зараз теж згадаємо. 6 років тому Петро Порошенко переміг на виборах президента 25 травня 2014-го. За самовисування тоді віддали свої голоси 54,7% голосів тих, хто прийшов на дільниці. Такий результат дозволив Порошенку святкувати Вікторію вже у першому турі. На той момент він був наймолодшим головою держави. Другу сходинку посіла Юлія Тимошенко. Вона набрала 12,8%, а третім став Олег Ляшко з результатом 8,3%. Найбільш пам'ятними обіцянками Петра Порошенка були долар по 10, продаж компанії «Рошен» та закінчення АТО протягом годин. Також гучно звучали заяви про швидке підписання угоди про асоціацію з ЄС і безвізовий режим. Якщо ж останнім довелося чекати 3 роки, то угоду глава держави підписав невдовзі після інавгурації. Які ще можна пригадати Петру Олексійовичу виконані обіцянки? Або ж не обіцянки, а просто плюси. Що хорошого зробив він за 5 років правління і чи зробив? Та я думаю, що хай українці, виборці загадують. Багато чого зробив, багато чого не зробив. І відповідь була на президентських виборах не 6 років тому, а рік тому. Да, і очевидно. Да, українці дали свою відповідь. Я можу сказати тільки одне, що шкода, що я тоді не переміг на цих виборах. Країна була б зовсім іншою. Для мене ключова проблема на президентській посаді – це подолання бідності, відновлення економіки. Не ото якісь воздушні замки, які цікаві тут, на Печерських пагорбах. Тому що ці небожителі на Печерських пагорбах не знають, як живуть люди за Києвом. Від'їзд за 100 кілометрів Києва і подивись, як люди в селі живуть. Чи в містечку, чи в райцентрі. Оцю свою президентську каденцію, одну і другу, я присвятив би виключно відновленню економіки і подоланню бідності. Тому що вони всі розказують, як вони багато для країни зробили, а ми досі не можемо злізти ні з голки залежності від Міжнародного валютного фонду, ні з кредитів і так далі. Промисловості немає, виробництва немає, масове безробіття.
і копійчані зарплати і пенсії. Як можна говорити, що ця країна, моя країна, має майбутнє, коли тут копійчані зарплати, пенсії і масова бідність. І люди шукають заробітку за кордонах. У Польщі у літаки спеціально посилають за нашими заробітчанами. Угу. Наші фермери он, на Херсонщині викидають огірки, на які гроші потратили, бо ніде продати не можуть. За нашими заробітчанами, бо вважають, що це найкращі працівники, літаки спеціально посилають. А ми цим людям у рідній країні не можемо, влада не може дати роботи. Тому мої пріоритети, як були 6 років тому, так і сьогодні, це радикальна зміна економічної політики, подолання бідності, і щоб люди мали в Україні роботу і зарплату. Зарплату навіть маленьку, але мають лише ті, хто мають роботу. Але ситуація зараз дуже складна, оскільки понад 500 000 стільки безробітних офіційно зареєстрували в Україні. Це на 2/3 більше, ніж минулого року. Про це йдеться у звіті Державної служби зайнятості. За її даними, зростання безробіття відбулося по всій країні, у регіонах воно зросло вдвічі, в столиці – втричі. Найбільше безробіття торкнулося жителів Хмельницької, Запорізької, Полтавської, Київської, Львівської та Закарпатської областей. Суттєво ситуацію погіршив карантин, це логічно. За цей період працевлаштували понад 100 тисяч українців, однак це майже на 50% менше, ніж минулого року. Найчастіше громадяни знаходили роботу в сільському господарстві, промисловості, сфері торгівлі та будівництві. Ну а тим часом Кабмін планує створити нові робочі місця в самому уряді. Там хочуть створити окреме міністерство аграрної політики. Про це повідомив прем'єр Денис Шмигаль. Наразі аграрний напрям курує Міністерство економіки. Також урядовці планують посилити промисловий блок. Розглядають кілька варіантів створення окремого відомства з промислової політики або ж запровадження відповідної посади віце-прем'єра. Окрім цього, Шмигаль визнав, що об'єднання Міністерство енергетики та Міністерство екології себе не виправдало, а тому їх розділять. Але Бог з ним, з Кабміном, нехай створюють там робочі місця і працевлаштовують в самому Кабміні. Насправді це важливе питання. От об'єднали Міністерство аграрної політики із Міністерством економіки. Ну, зразу було зрозуміло, що це повна дурня. Україна – це аграрна країна, де сільськогосподарське виробництво має бути в пріоритеті. Не продаж землі, не обезземелення українських селян. Корову в село вернути треба. І робочі місця разом з коровою вернуться в село. Подивіться Швейцарія. Я завжди навожу приклад Швейцарії. Найбагатша країна Європи. Вони не вступили до Євросоюзу з однієї причини. Тому що умови вступу в Євросоюзу шкодили фермерам швейцарським. У них культ корови. Там корова на кожному углу. В аеропорт прилітає швейцарський, їдеш по цьому поїзду з одного терміналу в інший, і музику включають. Корови мукають, там стукають ці колокольчики і так далі, так далі. І всі, хто з мене сміється і розказують, Ляшко там за тих корів, любить корів більше, ніж людей. Я люблю і людей, і корів. Я точно знаю, що корова це прогодує людину. Чому у Швейцарії корова культ? І живуть найбагатше. А в Україні корів менше, ніж після Гітлера. І вони беруть землю, перепродають. Так ні людей не буде, ні корови не буде. Тому потрібно Міністерство аграрної політики повинно бути обов'язково. Аграрної політики, дотримання сівозміни, планування сільськогосподарського виробництва, скільки треба дечого сіяти, збирати і продавати за кордон, і забезпечувати продовольчу безпеку держави, і забезпечувати робочі місця людей на селі. От для чого Міністерство аграрної політики повинно бути. А не для того, щоб хабарі брати, щоб надати фермерам бюджетну підтримку. Тому я за те, що було Міністерство аграрної політики. І Міністерство промислової політики обов'язково повинно бути. Подивіться, сьогодні в Міністерстві економіки там навіть немає профільного заступника міністра по промисловій політиці. Угу. Промислове виробництво в Україні взагалі знищено. Перетворюють Україну на країну, яка торгує сировиною. Хто в Міністерстві економіки, коли прийшов цей коронавірус у Китаї був, у січні місяці я на програмі Шустера, так, попереджаю тодішнього міністра економіки Мілованова, що цей коронавірус вплине негативно на нашу економіку, що в результаті цього коронавіруса ми втратимо там валютну виручку. Міністр економіки в уряді оцих самокатчиків, Льохи Самоката, Гончарука, розказує, да, про що ви говорите, ніяк він не вплине на українську економіку,
Ну, можливо, трохи туристичну галузь задіне, але не суттєво, бо в нас небагато туристів в Китаї. Тобто, розумієте, люди, які не здатні прогнозувати, не здатні бачити очевидні речі, що Китай – другий наш торговий партнер після Європейського Союзу, що ми продаємо туди величезну кількість товару. І якщо китайський ринок зупиняється, це означає, що і на українському ринку будуть проблеми із валютною виручкою, із торгівлею сировини, і з торгівлею продукції, які ми туди продаємо. От вам і все Міністерство економіки. Тому треба зробити Міністерство промислової політики, тому що промислова політика повинна бути пріоритетом. Угу. Надо не сировину продавати, а готову продукцію з високим переділом. Міністерство промислової політики повинно боротися за робочі місця і за експортний потенціал наших експортно-орієнтованих підприємств. Тому що, наприклад, Євросоюз загороджувальні мита стави проти нашої продукції металургійної чи інші. Угу. На американський ринок ми не можемо попасти. З нас тільки витягують сировинну продукцію. А чого ми повинні торгувати сировиною? Чому ми повинні бути дойною коровою для когось? Замість того, щоб самим створювати робочі місця в Україні, переробляти продукцію, заробляти валюту і давати людям зарплату. А нам кажуть, ні, ви землю продайте за черговий кредит. Ви людей віддайте, ми вам пришлемо чартера, ви Фінляндію, там Польщу, ще кудись. Людей нам віддайте, бо ми без ваших українців пропадемо. Ми клубніку в Польщі не можемо зібрати без українських заробітчан. От як, наскільки важливі наші скрізь люди. Треба по всьому світу, крім України. В Україні нікому не треба, а в усьому світі треба. І потім нам розказується правильна політика, кредити МВФ брати, залежати від зовнішніх ринків, торгувати сировиною. А все, що каже Ляшко, це неправильно, це популізм. Вернути корову в село – популізм. Дати робочі місця в Україні українцям – популізм. Підняти зарплати людям, щоб вони не бомжували – теж популізм. Слухайте, Черчилль колись сказав, фашисти майбутнього називатимуть себе антифашистами. От так само сьогодні. Ти пропонуєш нормальні речі, які зроблять нормальну економіку, нормальну країну, нормальне життя для людей. Ці грантожери розказують, ні-ні, це все погано. Добре, коли торгують сировиною, добре, коли торгують людьми, добре, коли в українському селі немає корів, а в українських містах немає промислових підприємств. Оце виявляється добре. І в результаті оцього всього добре, Україна, яка повинна жити найбагатше в світі і найдостойніше, живемо як у жопі в негра. Вибачте мене за цей афоризм. Так, і тому, серйозно сиділи, говорили. Тут... Так це все дуже серйозно. Це щоб доходчиво було, як ми живемо. Так, ми, тому треба виходити, виходити з цієї ситуації. Як вони живуть, і ми живемо всі. І... А ось ця історія з об'єднанням міністерств, розділенням міністерств. Ну, просто люди мають розуміти, що це ж не просто на папері розділив, розірвав папірчик, і це ось два міністерства, або навпаки. Це складний процес, це витрачений час і кошти. А коли об'єднували? А ця дурісіка, коли приходять оце... зелене болото, яке ні на що не здатні, крім знищення того, що було зроблено. От ви кажете, передмову ви казали, що коронавірус вплинув на економіку. Коронавірус – це частина впливу на економіку. У минулому році не було ніякого коронавіруса. Але замість коронавіруса, гірше коронавіруса, минулого року в Україні був уряд Гончарука, який своєю дебільною політикою привів до того, що Україна минулого року зайняла перше місце в світі по збільшенню безробітних. 350 тисяч людей залишились без роботи. Коронавірусу не було. А коли прийшов коронавірус, то ці мародери продали все на світі за кордон, захисні засоби і так далі, і так далі. В результаті чого сьогодні більше 4 тисяч лікарів захворіли на коронавірус. Он у Львові померла лікар-анестезіолог Ірина Федоришин. Померла, тому що виконувала чесно свою роботу, заразилась коронавірусом. Де обіцяні засоби захисту? Визнають, 2 місяці тому проголосували зміни до бюджету. 65 мільярдів гривень виділили на підтримку медицини. Прийняли закон про зміну з державних закупівель, спростили процедуру проведення державних закупівель. Я питаю, де засоби захисту для наших медиків? Чому через 2 місяці після того, коли начебто й кошти виділили і спростили всі тендерні процедури, у лікарнях досі нема цього захисту? Немає ні захисних костюмів, ні апаратів вентиляції легень, ні усього іншого. Де воно? Скільки треба часу? 2 місяці пройшло, коли поприймали, завалися би рішення на підтримку медицини. Де обіцяні підвищення зарплат? Де обіцяні засоби захисту? Скільки ще медиків повинно померти,
щоб нарешті отримати свій захисний костюм. Угу. Сьогодні, он чую, проводять нараду і визнають, що 5% забезпеченість захисними костюмами в українських лікарнях. 5%. При Сталіну таких би розстріляли, якби вони по 2 місяці забезпечували фронт. При Ляшку таких би посадили в тюрму. Тому що це мародери, і українські лікарі, українські громадяни за цих мародерів платять власним життям і власним здоров'ям. Продовжимо наступною темою. Транш від Міжнародного валютного фонду буде наступного тижня. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Каже, перемовини вийшли на фінішну пряму. Україна до кінця травня може отримати близько 2 мільярдів доларів кредиту. Йдеться про нову програму співпраці з фондом. Її планують підписати вже до кінця місяця. І через кілька днів отримати перший транш кредиту в 1,9 мільярда доларів. За даними ЗМІ, щоб отримати наступні транші, владі доведеться виконати кілька умов. Їх розподілили на 5 блоків – енергетичний, банківсько-фінансовий, фіскальний, судовий і антивірусний, тобто пов'язаний із пандемією коронавірусу. Нагадаю, Україна та МВФ домовилися про нову програму співпраці «Стендбай» на 5 мільярдів доларів. Кошти від неї спрямують на покриття дефіциту бюджету. При цьому ще в грудні влада підписала угоду з Міжнародним валютним фондом щодо програми розширеного фінансування на 5,5 мільярдів доларів. Жодного траншу Україна так і не отримала. Натомість ухвалила 2 закони, що були умовами виділення кредиту, а саме закон про ринок землі і так званий банківський закон. Обидва документи вже підписав президент Зеленський. І що з цим робити, пане Олеже, будемо міняти, зараз? Міняти, все міняти до чортової матері. Ви подивіться, за 5 мільярдів доларів кредиту продати українську землю. Ну це якими треба бути, я намагаюся знайти дипломатичне слово. Ефірне, будь ласка. Да, да, да. Це якими треба бути манкуртами без роду племені, це якими треба бути невігласами, людьми, які не здатні бачити далі свого носа, за кредит у 5 мільярдів продали землю. Землю в людей заберуть за копійки в селян. Кредит треба буде знову вертати, тому що його на латання дірок у бюджеті. Все. Ні землі, ні грошей немає. Ну, хто може назвати нас розумними? Що це за політика? І ви зверніть увагу, розказують нам. Міжнародний валютний фонд виділив 2 мільярди допомоги на боротьбу з коронавірусом. Але умови, умови, умови. Землю продайте, приймите, прийми. Вищу раду правосуддя поміняй, там ще щось поміняй і так далі, і так далі. А що це за допомога? Коли людина хоче допомогти, так вона бере і допомагає. А нам розказують, що МВФ хоче допомогти Україні на боротьбу з коронавірусом, але виконайте цілий ряд умов. Так це вже не допомога. Коронавірус пройде, поки вони нам гроші дадуть на ту боротьбу з коронавірусом. В Україні вже він карантин закінчується, а вони досі нам дають допомогу на боротьбу з коронавірусом. Тобто, слухайте, хай не принижують, хай дають, але не принижують і називають речі своїми іменами. Це не допомога. Це кредити, які треба повертати. Під ці кредити, оскільки це фактично хто замовляє, той і платить музику, виставляють умови абсолютно невигідні для України. І при цьому розказують про те, що ми хочемо вам добра. Ніякого добра не буде, коли Україна буде торгуватиме сировиною. Фактично буде сировинною колонією. Тому я зроблю все, щоб скасувати цей закон про продаж землі. Я поверну українську землю у власність української нації. Тому що ні за які кредити ми не можемо віддати найдорожчі українську землю. Треба не землею торгувати, а продукція, яка вирощена в українському селі. І вернути в українське село робочі місця, людей, корову, виробництво. І не треба продавати землю. Не треба продавати землю. Земля повинна належати українцям. Все. А не за 10 чоловік знову стане скоробагатьками, мільярдерами, скупивши всю українську землю. Це неправильна політика. Це політика, яка позбавляє українців не тільки землі, а майбутнього. Це фактично продаж України. Наші діди проливали кров за цю землю, а ми її сьогодні за кредити продаємо. Це неправильна політика. На вашу думку, відмовитись від допомоги МВФ зараз Україна в змозі? Ні, зараз не в змозі з однієї причини. Тому що без зміни економічної політики ми не здатні прожити без кредитів Міжнародного валютного фонду. А Міжнародний валютний фонд нав'язує на ці кредити тільки ту політику, яка Україну змусить знову приходити за цими кредитами. Подивіться повідомлення вчора. Аргентина в 9-те оголосила дефолт.
в 9-те. Аргентина чітко виконує всі вказівки Міжнародного валютного фонду. Вони вже 9-й раз оголосили дефолт. Держава Аргентина, чудова держава. Я ніколи там не був, але надію, що там багато бразильських обезьян. Так от оця держава Аргентина не може, не здатна, пам'ятаєте в цьому фільмі Калягін, да? Що тьотушка приїхала тьотушка, де із багато Бразилії. Бразильських обезьян. Я надію, що в Аргентині теж багато чого чудово. Там був диктатор Стреснер, там фашисти колись ховали, ще щось. Там чудова футбольна команда, який може конкуренцію скласти тільки наш Шахтар, який відзначив учора 84 роки з дня свого засування, чим я їх принагідно і вітаю. Так оця чудова країна Аргентина, самодостатня держава, не може виплатити 500 мільйонів доларів боргів. І вони оголосили дефолт. Але при цьому виконували вказівки Міжнародного валютного фонду. І за вказівками Міжнародного валютного фонду Аргентина землю свою віддала. І аргентинські фермери сьогодні не господарі на своїй землі. Там господарі американці. А ці фермери, які колись були власниками цієї землі, сьогодні вони там раби на цій землі. От нам пропонують ту ж політику. То я нікому не дам, щоб перетворити українських селян рабами на своїй рідній землі, щоб тут господарювали хтось інший. Хочете подивитися, чим закінчилось продаж землі? Поїдьте в Прибалтику. Подивіться на Естонію. Маленька Естонія. Естонців там уже немає. Вони всі десь в Євросоюзі. Я це знаю не з чужих слів. Коли я був депутатом парламентської асамблеї Ради Європи, до мене підійшов один делегат ПАРЄ від Естонії. А він знає, що я проти продажу землі. Так. Він мене ледь не цілував. Каже, який ви молодець, не дайте продати землю. І розказав мені, що перетворили Естонію. Естонських селян немає, а вся земля в Естонії належить шведам. Естонці не господарі на своїй землі. Тому що їм так само сказали, продавайте землю, а грошей у них немає. От так само українцям, продавайте землю. А як продати, хто купить ту землю, коли українські фермери вішаються, бо в них немає грошей, заплатити за паї власникам цих паїв, селянам, яких вони орендують землю. А їм кажуть, вони можуть за 200 тисяч доларів купити пай. Дайте їм 200 тисяч доларів. Або безплатно дайте ту землю фермеру. Назавжди і його сім'ї, і за однієї умови, що обробляє цю землю, не перепродує, а не так, як у Назара, що беруть землю, а потім перепродують, щоб заробити. Отримав безплатно землю від держави. Обробляєш, хазяйнуєш, твоя сім'я, твої діти, твої онуки, правнуки, ця земля належить завжди тобі. Як тільки перестав обробляти, як тільки хочеш перепродати, все, забрали землю назад в державну власність. В Україні мільйони людей, у тому числі в місті, живуть, які хочуть переїхати в село жити. Особливо після цього коронавірусу. Маса людей, які місяцями сидять в квартирі. Чого їм сидіти в квартирі? Хай на город їде в село. Посади цибулину, картоплину, городину якусь, забезпечи себе, своїх дітей, свою сім'ю на зиму городиною, оброби той клаптик землі і житиме на природі. От шанс відновити село. Із оцих хрущоб київських і усіх інших до землі, до городу, до річки, до ставка. І нормально жити, і себе забезпечувати, і дати можливість продавати цю продукцію. А в нас сьогодні позакривали людей в чотирьох стінах, грошей заплатити комуналку немає, грошей купити їжу немає, нічого немає, і сидіть, не виходьте нікуди, бо кажуть, що хочуть налякати їх. Себе лякайте, а не людей. А запитання. Людям дайте можливість жити і харчуватися, і жити нормально. Запитання від телеглядачів, пане Олеже. Коли почнуть цінувати медиків, коли в них буде достойна зарплата? Тетяна ставить запитання. Коли зрозуміють, я думаю, що ця історія з коронавірусом, ну, як кажуть, і ведмедя можна на велосипеді навчити їздити. А історія з коронавірусом тим більше. Що ще має відбутися, щоб зрозуміти, що треба підтримувати свою медицину? Тому що коли сподівалися на закордонну медицину, так всі держави закрили кордони, все, і ти нікуди не поїдеш. І маєш лікуватися в отих задрипаних в українських лікарнях, на які ніхто ніколи не виділяв грошей на ремонт. І похльобка гірше, ніж у тюрмі дають. Тому оця пандемія коронавірусу повинна нарешті тим, хто при владі, дати зрозуміти, що треба фінансувати українську медицину, зарплати піднімати і не разово, і не тільки тим, хто бореться проти коронавірусу, а всім медикам.
Тому що коли людина 7-8 років навчається, а потім 4 тисячі гривень пенсії, зарплати отримує, як вона працюватиме? 70 тисяч людей виїхало в Польщу медиків. Скоро в Україні, я вам кажу, не залишиться з такою політикою, якщо її не змінить. Медиків не залишиться. Ні медсестричок, ні санітарок, ні кваліфікованих лікарів. Тому що, ну, хто буде за ці копійчані зарплати а працювати? А в сусідній Польщі є попит на українських лікарів, безумовно, яким спрощують систему адаптації, систему цих екзаменів, іспитів для українських лікарів в Польщі. То чому Польща цінує українських лікарів, а ми... Тому що копійками їм дякуємо за роботу. Тому що польські лікарі, польські робітники поїхали в Німеччину, в Британію, ще кудись. І в Польщі нікого немає. І тому Польща платить мінімум 2000 євро медсестрі, яка приїжджає з України. А в Україні лікар, який вчився 8 років, получає 4 тисячі гривень. Це скільки? $150 чи $200? І тому, якщо цього не змінити, то всі наші будуть у Польщі. А поляки у Німеччині чи в Британії. А до нас приїдуть або в'єтнамці, або з Африки, або з Китаю. І будуть цілі колонії, які не асимілюються, які живуть по своїх правилах. Хочете побачити майбутнє Європи? Подивіться, хто в дитячих парках і садках гуляє у Франції. 90% – це вихідці із африканських чи азіатських країн. А тому, якщо ми хочемо, щоб в Україні була нормальна країна, треба людям піднімати зарплату, давати можливість працювати тут, в Україні, а не виїжджати кудись. Дякую, пане Олеже. Наступна історія, вона страшна за своїм фактажем, але тим не менше її треба обговорити, тому що вона збудоражила українське суспільство сьогодні. Обговорюють ледь не у всіх кухнях, під'їздах, телеефірах, всюди. У Кагарлику Київської області місцеві поліцейські просто у відділку зґвалтували і побили дівчину. Про це стало відомо після того, як потерпіла звернулася до лікарні. Як виявилося, двоє співробітників поліції доставили дівчину у відділок через справу про можливу крадіжку. Правоохоронці закрилися з потерпілою в кабінеті і почали її катувати на голову, її наділи протигаз, душили, а також стріляли над її головою з табельної зброї. Після кілька разів зґвалтували, коли про подію стало відомо, підозрюваних заарештували, керівництво відділку в Кагарлику відсторонили від роботи, всіх інших співробітників очікує масова переатестація. Розслідуванням займається ДБР. При цьому там уточнили, що паралельно з дівчиною у відділку катували ще одну людину, до чоловіка. Застосовували ті ж тортури, також ставили на коліна і били кийками. В результаті він отримав переломи носа і ребер. Затриманим готують підозри відразу за трьома статтями – зґвалтування, катування та перевищення службових повноважень із застосуванням насильство. Стало відомо це завдяки медикам, до яких звернулася ця дівчина. Вони вже били на спалах, і ця історія стала відомою на всю державу. А ну, дякуємо їм, тому що знову могли зам'яти цю історію там ще на рівні району чи області, ну, щоб не піднімати такий галас на всю країну. Тим не менше, це страшний випадок не тільки, безумовно, в житті цієї дівчини. Ми сподіваємося, що все з нею буде добре, але це серйозний удар по правоохоронній системі, коли у відділку представники закону, які мають нас обороняти, вчиняють ось таке. Що... Да, це жахливо, це просто жахливо. Немає слів, щоб висловити співчуття жертвам, і нема слів, щоб описати тих, хто це зробив. Це кончені подонки, які заслуговують на найбільше покарання, яке тільки може бути. Брати, гвалтувати нещасну жінку, використовуючи свої повноваження, прикриваючись погонами, прикриваючись посвідченням, це кончені тварі, можуть тільки так робити. Треба віддати, по-перше, подякувати медикам, що не дали приховати цю історію. А по-друге, відзначити надзвичайно оперативну і правильну реакцію керівництва і Міністерства внутрішніх справ і Національної поліції, які нічого не покривали, негайно розпустили весь райвідділ, всіх звільнили. Цих подонків зразу під суд, під слідство. І я впевнений, що всіх там пересадити треба. Всіх тих, хто покривав. Там же ж чому це стало можливим? Тому що, видно, закривали очі на це. І провести ретельне розслідування. І я не виключаю, що там були і до цього такі ж факти. Тому що воно ж з неба не падає. Якщо ти подонок, то ти по життю подонок. Ти ж не випадковим стаєш. Значить, ти з дитинства убивав, напевно, котів, собачок, знущався над ними, над дітьми знущався, в школі якийсь ущербний був. І потім виміщаєш це на тих людях, які від тебе залежні.
Тому там треба глибоко покопатися, у тому числі і психоаналітикам, щоб на майбутнє у університетах учити для правоохоронців, як не допускати цих злочинів. Це надзвичайно трагічна подія, яка дискредитує нашу країну. І я абсолютно впевнений, що має бути найжорсткіша відповідальність. Я взагалі вважаю, що я був автором закону про кастрацію педофілів. От кастрирувати треба їх. Йому хотіло зґвалтувати, кастрирувати, щоб більше сам себе тільки гвалтував. І більше нікого. І запитання від глядача, чи треба за таке вводити смертну кару? Да, безумовно. Це тяжкі злочини. І не тільки за це. Державна зрада, вбивство, вбивство малолітніх чи зґвалтування. На жаль, ми, коли треба злочинців відмазати, прикриваються демократичними стандартами. А чого злочинці не згадують про демократичні стандарти, коли гвалтують і вбивають? Про державну зраду згадали ви. Про це теж ми зараз поговоримо. Тому що саме так кваліфікувати хочуть не саму розмову, не факт розмови Порошенка з Байденом, а всю цю історію звітування перед Заходом, загравання перед Заходом, звільнення генерального прокурора, підвищення тарифів на угоду наших американських друзів. Про це зараз піде мова. Зеленський може поставити під загрозу українсько-американські відносини, йдеться у статті The Washington Post під назвою «Ні, скандалу Байден-Україна не буде». Автор впевнений, президент України має зважати на довгострокові відносини зі Сполученими Штатами, цитую, «у здійсненні безпідставної та небезсторонньої кампанії проти Байдена». Кінець цитати. Тим часом колишній віце-президент перемагає на суботніх праймеріз на Гаваях. Це ще один крок до висування офіційним кандидатом в президенти від Демократичної партії. За даними Associated Press, за Байдена проголосували 63% учасників праймеріз, в той час, як за його конкурента Сандерса – 37%. Тож, Америка готується до виборів, це зрозуміло, а у нас ось ця історія з одного боку набирає обертів, а з іншого боку ми чуємо прихиль від прихильників Петра Олексійовича. А чого там ви почули в цих плівках? Да нічого страшного. Ну, спілкуються і спілкуються. Пане Олеже, що ви почули в цих розмовах? Пане Василю, я вам скажу, що Порошенко ще, звісно, ще той фрукт, але оприлюднювати розмови президента, я вважаю, це злочин. Так. Я президент, я веду розмови з міжнародними лідерами. Так. Це конфіденційна, таємна інформація. Від цих розмов залежить доля моєї країни, стратегічне партнерство, доля солдат на фронті і багато-багато інших питань. Це не дилетантство, в яке сьогодні перетворили нашу країну. Хіхоньки, хахоньки, там спляшемо, там підтанцюємо, там поспіваємо і якось проконаємо. Якщо ти хочеш побудувати сильну державу, ти повинен працювати системно, ти повинен дбати про національні інтереси і про державну безпеку, за якою головний пріоритет – це життя і здоров'я громадян України, яку ти очолюєш. Тому президентські розмови не повинні оприлюднюватися апріорі. Можете уявити оприлюднення розмови, наприклад, Путіна із китайським лідером чи ще з якимось лідером. Да вони б землю знайшли б найкращих сищиків, знайшли б, хто це зробив. От я вважаю, що головне – це вияснити, як вийшли ці розмови. Так само, як оті розмови в кабінеті Гончарука. Ви знаєте моє ставлення до цього Гончарука. Більшої злочину, більшої шкоди для української економіки, для української державності, ніж зробив цей неук Гончарук і його уряд, оцей зелений уряд, більшої шкоди я не знаю, хто завдав. Один запуск в Україну російської електрики чого стоїв. Убивство української енергетики, і сьогодні нам он уже ціни на електрику піднімають. Я ж попереджав, чим це закінчиться. Що оця афера Геруса і уряда Гончарука із запуском сюди російської електрики приведе до підвищення цін. І тому вони винні у тому, що сьогодні добита електрика і піднімаються ціни. Тому вони величезної шкоди завдали. Але оприлюднення розмов з кабінетом Гончарука не повинно було бути, тому що це злочин. І ми досі не знаємо, хто це зробив. Тому це треба вияснити. Я б це вияснив. Я б знайшов би під землі. Якби в моєму кабінеті записували президентському, я б з-під землі знайшов. І посадив би в тюрму. Тому що це йдеться про безпеку українців. А тепер взагалі щодо цієї історії з оприлюдненням плівок. Я абсолютно впевнений, що це спецоперація російських спецслужб. Я абсолютно в цьому впевнений. У мене маса є факторів і підстав
так думати і про це говорити. Починаючи від того, як це оприлюднювалось, де це оприлюднювалось, якими наголосами, як все це йшло. Якщо можна, тоді розкажіть, будь ласка. Тому що у нас останні 5-6 років була така мода звинувачувати все російський слід, рука Кремля. І щойно траплялося в Україні вбивство чи вибух. Все, у нас дрон, значить, наші склади з боєприпасами російські підриває, а потім зовсім інша історія виявляється. Ні, не виявляється. Якщо ви говорите про вибухи в Балаклеї, то ми так і не знаємо реальності, що там відбулося. Ви думаєте, що це російський дрон? Я не думаю. Для цього є спецслужби, які б мали провести розслідування. На жаль, через кілька років і досі невідомо, хто це зробив. І це показує рівень роботи спецслужб. Запам'ятайте, ми в мирному Києві, і ті люди, які живуть у мирному Києві, на жаль, часто забувають. Україна в стані війни з Росією. Російські спецслужби не сплять. Російські спецслужби в той час, коли ми з вами зараз говоримо в ефірі, вони можуть отам мінувати під'їзд для того, коли я вийду, щоб натиснути на кнопку. Так як вони неодноразово це робили, вбиваючи, задайте Максима Шаповалова. Грушника, який протидіяв у окупованому Донецьку, і вони його дістали вдома. Згадайте, коли вони ще одного розвідника нашого хотіли підірвати машину. На жаль, на щастя, повезло, що машина здетонувала завчасно, і наш не постраждав військовий. Згадайте вибух на Бесарабці, коли добровольця підірвали і вбили російські спецслужби. Згадайте замахи на Аміну Акуєву російські спецслужби. Тому не розслабляйтеся. Більше того, я стверджую, що в Україні працюють не тільки російські спецслужби, а багато спецслужб. Тепер щодо, все-таки хочу повернутися до теми цих плівок Порошенко-Байден. Чому я стверджую, що це російська спецоперація? Для виживання України, для нашої національної безпеки, нам кров з носа, як повітря, треба підтримка Сполучених Штатів Америки. Без підтримки Сполучених Штатів Америки Росія б уже знищила Україну і захопила її. От що я вам скажу, зважаючи на військову потугу Росії. Завдяки підтримці Сполучених Штатів Америки Україна досі живе і має незалежність. Можливо, це перебільшення. При всій повазі до волонтерів, до добровольців, до нашої армії, до наших героїв, які сьогодні на фронті. Але питання стратегічного співробітництва між Україною і Сполученими Штатами – це питання виживання української нації, української держави. І це запорука протистояння, перемоги у протистоянні з Росії. В Америці двопартійна система. І сьогодні ця підтримка України є і в демократів, і в республіканців. Коли ми сваримося із республіканцями, втрачаємо підтримку чи республіканців, чи демократів, це шкідливо однаково для України. Тому Україна, як чорт від ладана, повинна сахатися будь-якого втручання у внутрішньоамериканські вибори. Хай виграє сильніший, чи Трамп, чи Байден. Той, хто виграє, того Україна має привітати. Тому що для нас важливо і республіканці, і демократи, щоб вони підтримували українську боротьбу за незалежність, українську державність, українську армію і українську державу. Тому що, згадайте, що починалися війни. І Перша світова війна, і Друга світова війна. Вони починалися в Європі. Вони починалися через гегемонію або Російської Радянського Союзу, або через гегемонію Німеччини, або як Друга світова війна, через змову Німеччини і Радянського Союзу. Тому політика Америки сформульована їхніми найвідомішими державними секретарями, Бжезинським і Кіссінджером. Політика Америки після Другої світової війни полягає у тому, не дати ніякій гегемонії в Європі. Ні Росії, ні Німеччині. Тому що будь-яка гегемонія приведе до Третьої світової війни. Без України Росія не здатна ні відновити імперію, ні встановити гегемонію в Європі. Тому завдання американців, стратегічне завдання – і для України це виживання, це наш союз. В Європі союз між Україною і Німеччиною, Євроатлантичний союз між Україною і Сполученими Штатами. Це ключ до нашої перемоги, до відновлення миру, до повернення Донбасу, до повернення Криму, до повернення наших територій. Якщо ми втратимо це стратегічне партнерство, якщо в овальному кабінеті в Вашингтоні, в Америці, сидітиме президент, який ненавидить українську владу, який ненавидить Україну, який знає, що від України одні проблеми.
Тільки поговорив з українським президентом, зразу процедура імпічменту. Тільки поговорив з українським президентом, зразу розслідування. Хто захоче говорити з українським президентом? Я президент України. Для мене вкрай важлива підтримка Сполучених Штатів. А президент Сполучених Штатів від мене ховається, як чорт від ладана. Я не можу до нього додзвонитися, коли мені треба вкрай зробити цей дзвінок. От, бачите, про що я вам кажу? Наскільки це важливо? Оці партнерські стосунки, президент Сполучених Штатів, будь-який світовий лідер повинен бачити в Україні партнера, взаємовигідного партнера, з яким комфортно, з яким зручно, з яким цікаво поговорити і з яким дуже важливо мати нормальні стосунки. А коли сьогодні від наших президентів сахається, Байден поговорив з Порошенком, увесь світ це обговорює. Зеленський поговорив з Трампом, увесь світ це обговорює. Чому ніхто не обговорює записів Путіна? Чому? Тому що російські спецслужби зберігають ці записи. А у нас настільки дирява ця, як решето, система безпеки, що з кабінетів нашого президента витікають ці розмови, і потім дискредитують і Україну, і українського президента. Ви вважаєте, що ці записи не можна публікувати? Не можна. Ні в якому випадку. А вам не цікаво було почути дзвінки 2014 року, коли, як кажуть, дзвонили з Заходу і просто давали команду не стріляти, коли була анексія Криму? Дивіться, я знаю про ці дзвінки. Більше того, сам Турчинов, який виконує обов'язки президента, Олександр Турчинов про це говорив. Мені багато чого цікаво. І будь-якій людині цікаво поколупатися у всіх цих речах. Але політика – це тонше, ніж комар пісяє. Ви знаєте, як комар пісяє, яка в нього струя? Я, слава Богу, не знаю. Отож, так от політика – це ще тонше. Чому? Тому що коли політики не здатні засобами дипломатії досягнути результату, тоді починається війна. А війна – це кожна сім'я. Війна не обійде ні одну сім'ю. Кожна сім'я заплатить за війну. От як сьогодні ми бачимо на Донбасі. Коли політики не здатні були досягнути результату, почалася війна. І Росія почала, скориставшись ситуацією, почала війну проти України. Тому не все, що цікаво, варто оприлюднювати. Особливо, коли йдеться про життя людей. Звісно, я знаю масу історій і міг би про них розказати. Але якщо я розкажу ті історії, які мені відомі, я поставлю під загрозу життя багатьох людей. У тому числі і працівників спецслужб. Мені багато чого теж відомо. Ну ти не можеш про це розказувати. Ви ніколи не почуєте, щоб відставний розвідник, він може вам багато білітристики, он Гордону, розказують багато білітристики, відставні ці розвідчики. Але повірте мені, той розвідчик ніколи нічого не скаже про те, що треба сказати. Білітристику розкаже, анекдоти розкаже, казки, легенди порозказує. А в реальності кого вбив? Кого труїв новічком, як російські спецслужби у Британії? Він же ніколи вам не вийде і не розкаже. Я намазав двері ручки новічком і травонув перебіжчика, тому що він знає, що це йому приговор. А білітристику, як він учився з Путіним, який Путін такий-сякий, звісно, вони будуть розказувати. То, що Путін такий-сякий, ми так знаємо. Хай вони розкажуть, скільки вони людей за командою Путіна вбили в Україні. Хай вони розказують, скільки завербовано в Україні працівників російськими спецслужбами. У Міноборони, в органах влади, у Верховній Раді. Скільки там сидять з російськими паспортами агентури. Хай вони про це порозказують, якщо вони такі відверті і хочуть розказати ексклюзив. Ще одна тема. Антирекорд цін на російський газ. На європейських хабах вони опустилися нижче $50 за тисячу кубометрів. Зокрема, 20 травня низьку ціну пропонував газовий хаб у Нідерландах. Тисячу кубометрів за менше, ніж $49.26. Отже, ціни на газ в Європі опустилися до рівня тотальної нерентабельності для російського блакитного палива. Інформаційне агентство Bloomberg із посиланням на експертів спрогнозувало рух цін на газ за нафтовим сценарієм. Фактично, сховища блакитного палива можуть бути повністю заповнені, а ціна на біржі впасти до негативної позначки, пише американське видання. Це певний сигнал, про що, як має Україна його читати і використати?
Україна має це використати максимально вигідно для себе. Для нас це надзвичайно вигідно, тому що кожної зими ми платимо космічні платіжки. І кожної зими нам розказують, що ми повинні весь свій дохід, пенсіонер, робочий, все, що заробив, повинен віддавати за комуналку, тому що дуже дорогий газ. От сьогодні дуже дешевий газ. Що має зробити «Нафтогаз України»? Вони отримали по Стокгольмському арбітражу 3 мільярди доларів від Росії. Закупити негайно газ – закачати по найнижчій ціні, купити газ і закачати в підземні сховища. Щоб українці наступної зими платили втричі меншу платіжку, ніж вони платили минулої зими. Якщо вони цього не зроблять, якщо ми знову наступної зими, маючи найнижчі ціни на газ за весь час, якщо ми знову будемо платити космічні платіжки, при тому, що керівництво «Нафтогазу» получає космічні зарплати і премії, їх треба за яйця підвісити на Хрещатику. Тому що це злочин не скористатися цим моментом для того, щоб закупити дешевий газ і щоб люди зекономили на комунальних платежах. І плюс енергомодернізація. Треба максимально вкладатись в енергомодернізацію. Нові вікна, нові двері, нові котли, нові теплотраси. І вирішити нарешті назавжди цю проблему із космічними комунальними платежами. Вартість платіжки повинна бути не більше 15% доходу сім'ї. І це можна зробити не тільки завдяки низькій ціні на газ, а в тому числі енергомодернізації. Ну і друге, якщо дивитися в стратегічному розрізі ціни на газ, чому це для нас вигідно? Тому що Росії стає надзвичайно невигідно будувати оцей «Північний потік-2». Вони вкладають туди мільярди, а виявляється, що воно ніколи не окупиться. І для України це дуже вигідно, тому що чим не побудований «Північний потік», це означає, що українська труба залишається транзитною. Це означає, що Україна буде продовжувати отримувати платежі за транзит російського газу нашої території. Тобто це вигідно і в геополітичному плані, ми залишаємося країною-транзитером російського газу, і це вигідно, якщо правильно українська влада, український уряд, український «Нафтогаз» користається правильно ситуацією, це вигідно буде для кишені кожного українця. Тому що глобальні якісь питання для людей, звісно, цікаво. Знаєте, як при радянській владі, я пам'ятаю, нам в інтернаті читали політінформацію. І кожен понеділок я учуся в 8 класі, і мені розказують, як сидить у тюрмі лідер чилійської компартії Луїс Корвалан. І як Луїса Корвалана обміняли на якогось там розвідника. Як негри в Америці, як вони страждають від апартеїду, і як вони нещасні, не можуть прожити. Читаю, якийсь там доктор Харт, чи як його біля Білого дому голодає за мир в усьому світі. Так. І нам восьмикласникам розказували цю політінформацію. Свободу Анжелі Девіс. Да. Анжела Девіс була ще така дівчинка, яка нещасно мучилася у загниваючій Америці. Так от людям, звісно, все це цікаво до того моменту, коли він дивиться платіжку, і в нього витаращуються очі. Тому що в тій платіжці гроші більше, ніж він получає пенсію. Так от, дешеві ціни на газ дають нарешті можливість людей заспокоїти, втричі зменшити платіжку, щоб вони не тратили гроші на корвалол. Пане Олеже, ще одну встигну тему поділитися. Ось свіжа інформація, і, на жаль, теж не весела. Рабство у 21 столітті у Харківській області. Сімейна пара вербувала і перевозила людей, яких змушувала працювати безкоштовно в їх фермерському господарстві. Під час обшуків прокуратура виявила 9 осіб, які піддавалися примусовій трудовій експлуатації і не отримували заробітної плати. Серед них троє жінок, п'ятеро чоловіків і один неповнолітній. Крім того, вилучено 66 бойових патронів і один запал від гранати, повідомляє прес-служба прокуратури Харківської області. Ось така інформація надійшла щойно. А в нас в рабстві всі українці. А мізерна зарплата – це хіба не рабство? А мізерна пенсія, коли 50 років у школі вчителькою пропрацював, а потім 2000 гривень пенсію получають. Це що, не рабство? Тому для того, щоб вивести з рабства українську націю, зарплати треба піднімати, відновлювати економіку, відновлювати власне виробництво і зрозуміти нарешті, що Україна не повинна бути заручником сильних світу цього. Не повинні десь там в Вашингтоні, в Москві чи в Берліні вирішувати долю української нації. Ми самі повинні її вирішувати. До тих пір, поки ми будемо в рабстві, до тих пір, поки ми будемо бідними, до тих пір, поки ми будемо побиратися кредитів МВФ, до тих пір ми завжди будемо залежними.
заможними, і за нас будуть вирішувати нашу долю. Повірте мені, як тільки зміниться економіка, як тільки люди почнуть отримувати достойні зарплати і пенсії, це рабство Росії, це як туман, роса на сонці, і заживемо нормально, як люди. Так, запитання від глядачів. Чи захоче Крим повернутися до складу України з її теперішнім рівнем життя громадян? А що там краще? Там зовсім не краще. Я абсолютно впевнений, що Крим не тільки захочеться. Крим обов'язково повернеться до складу України. Ми будемо боротися за Крим, як японці за Курили. Роками. Будь скільки треба, скільки будемо боротися. Поки що там результат відсутній. Шо? Де відсутній? З Курилами і японцями. Я з вами не згоден. Вода камінь точе. Китайці, японці, вони ж політику будують не на рік, не на два. Вони розуміють, що треба буде десятиліття, але будуть боротися. Ви могли коли-небудь уявити, щоб російський міністр закордонних справ сказав, що ми розглядаємо варіант встановлення з Японією спільної там юрисдикції над двома островами? Ще 10 років назад японці про це мріяти не могли. А сьогодні вони вже про це говорять. Ще через 10 років вони свого досягнуть. От так само Україна. Ми повинні зробити все, хто б нам що не казав. Боротися. І ніколи не пускати руки. І ніколи не йти ні на які поступки, коли кажуть, давайте винесемо питання Криму за дужки. Давайте питання Криму – це інша площадка, ніж питання Донбасу. Ні за які дужки. Себе винесіть за дужки. І свої мозги, якщо вони у вас є. А питання Криму, питання Донбасу, відновлення територій, повернення юрисдикції, суверенітету над цими нашими територіями, повернення людей наших, які там сьогодні у рабстві живуть. Це питання повинно бути вранці стаєш, вечором лягаєш. І повинен думати, що ти для цього зробив. Ну, в Мінську, наприклад, якщо піднімається питання на трьохсторонніх цих перемовинах, і мова йдеться все ж таки про Донбас. Там не піднімають питання повернення Криму. Якщо це питання буде там підняти, там скажуть, друзі, ми не для цього тут збиралися, це там тема іншої зустрічі, правда ж? Терористи можуть говорити все, що завгодно. Україна, українська влада повинна робити те, що відповідає національним інтересам України. Ми не повинні нікому зняти питання Криму із порядку денного. Так само, як ми не повинні припинитися боротися за Донбас. Коли є люди без розуму, без душі, які розказують, що треба відрізати Донбас, поставити там стіну, нащо нам той Донбас, цитують, що Донбас – це якась там ракова пухлина. Це принижувати Україну, це принижувати Донбас. Це ображати тих людей, українців, які сьогодні навіть на окупованому Донбасі живуть і мріють про Україну, і люблять Україну, і хочуть повернутися в Україну. Як цим людям, які там страждають, чути, коли їх називають, що Донбас – ракова пухлина? Донбас – це завжди був промисловим серцем України. На жаль, сьогодні після російської окупації вони перетворили Донбас на розруху, на кладбище. Он Сірол закрили, потужне підприємство, на металолом вирізають. І масу шахт, масу підприємств. Тому що квітучий Донбас тільки в складі єдиної України може бути. Наступне запитання від Світлани. Чому для дітей з інвалідністю такі захмарні ціни на лікування? Тому що совісті немає. Тому що якби у них були діти, не дай Бог, щоб у когось були діти-інваліди. Хай всі дітки будуть здорові. Але якби вони більше знали проблеми цих дітей-інвалідів з інвалідністю, то, очевидно, б і зовсім по-іншому підходили до вирішення цих проблем. Тому треба обов'язково переглядати бюджет і оті нові запозичення, які беруть, спрямувати в першу чергу на подолання бідності, на підвищення державної допомоги по догляду за дитиною, по догляду за дитинкою з інвалідністю, на підтримку нужденних сімей. Коли буде зменшена ціна розмитнення, найбідніша країна і найдорожчі автівки? Так, да, повна дурня, ми за це не голосували. Тому що розказують, хваляться, от подивіться, скільки ми отримали коштів до пенсійного фонду від розмитнення. Ну, хорошо, людина заплатила податок більше, ніж коштує та машина. Ну, де це в світі таке бачено? Потім ті кошти проїли, сьогодні пенсійний фонд знову розказує, за травень місяць 20% не доотримали податку на єдиний соціальний внесок. І все. І знову з державного бюджету покривають дефіцит пенсійного фонду. І потім знову нам будуть розказувати, треба підняти пенсійний вік, тому що немає коштів платити пенсії. Замкнуте коло, яке ніколи не розірвеш, поки не відновиш економіку. Корову в село вернути, виробництво вернути в українські міста, і буде пенсія в людей. Коротке запитання, можливо, наостанок, 30 секунд до завершення. Скажіть, Костянтин спитає, коли політики перестануть красти? Коли політики
коли йтимуть на вибори, по 300 гривень виборці не братимуть від політика. Тому що коли на окрузі 300-500 гривень взяв, пішов, проголосував, а потім дивується, що політик краде. Він же бабки должен вернуть, які роздав на вибори. Тому не давайте політикам можливості красти, обираючи тих, хто вас підкуповує. Лідер радикальної партії, молодий батько Олег Ляшко з нами сьогодні. Пане Олеже, дякую. Молодий уже не такий молодий, але я просто скажу, це фантастика. Це найкращий час. От політика – це все таке, знаєте, вибори одні, другі, треті, все минеться. А коли дивишся на це дитя, коли дивишся на його очі, коли ти нюхаєш, як він пахне, оце новонароджене дитя, коли ти після нього ці какульки міняєш, памперси, підмиваєш, його на руках носиш. Це просто фантастика. Пане Олеже, дякую вам. Дякую. Найкращі вам побажання і до зустрічі. Дякую, до зустрічі. Да, дякую.